Сейчас выйду. Весь полон мріяв про це, щоб повернутися на 24 серпня. Національна гвардія! Нас підняли о 5 годині ранку з камери і без слів, без пояснень одразу повели в кабінет, одягнули нашу форму. І далі нас погрузили в автомобілі і повезли. Ніхто не повідомляв, чи ми просто переміщаємося для подальшого утримання, чи це обмін. Коли це був обмін, це ми вже зрозуміли, коли ми приїхали на аеродром, нас помістили в літак. Літак перелетів на інший аеродром. І далі вже нас там зібралося більше 100 душ, ми зрозуміли, що це обмін.